Всесвітній день туризму відзначають сьогодні з метою популяризувати туризм як економічну складову будь-якої країни. Сьогодні до нашої студії ми запросили Ольгу Стесенко, начальницю туристично-інформаційного центру. Пані Олю, дякуємо, що прийшли. Дякую. І будемо говорити про те, як же Дніпропетровська область може бути туристичною. Наскільки вона готова до того, щоб саме такою називатися, і які цікаві місця у нас є, і чи можемо ми в майбутньому розраховувати, що туристів буде багато. Дякуємо, що ви зараз сьогодні з нами. І ми зможемо про все це дізнатися. Отож, на ваш погляд, наскільки важливим є зараз це питання, адже у війну, мабуть, його відкладають на потім. Але ж туристи навіть у війну приїздять до нашого міста і до області також. Так, ви дійсно абсолютно праві, оскільки взагалі 2023 рік, загалом він був таким роком внутрішнього туризму. По-перше, це тому, що українці все ж таки продовжують подорожувати, так, вони і тим самим туризм, це дає змогу туризму функціонувати, працювати, так, абсолютно всім. І це, ну, все ж таки туризм працює, і він зараз дуже актуальний. Що стосується шансів загалом наших на міжнародній арені, так, то вони є дуже великими, і багато туристичних операторів, готельєрів, гідів, всі абсолютно впевнені в тому, що туризм буде тільки розвиватися, Україна буде розвиватися, і вони будуть такими ж активними, як і до цього були. Але всі роблять акцент на тому, що Україна і загалом це відноситься до Дніпра та області, ну, всі зміняться, так, туризм зміниться, він не може бути такий, як раніше. Будуть нові складатися маршрути, будуть нові історичні об'єкти і нові місця вшанування, так, пам'яті війні, вони будуть з'являтися і таким чином будуть нові історичні маршрути з'являтися і загалом Україна буде представлена трошки в іншому світі і будуть подорожувати, будуть приїжджати як, ну, до Дніпра, так, звісно, до Дніпра, до області і так до України в цілому. Угу. Які проєкти вже зараз розробляються? Чи є у Дніпропетровській області, в нашому місті вже те, на що ми можемо спиратися вже зараз? Готуючись до того, що може бути загалом, зараз все ж таки продовжують працювати і музеї Дніпра, і вони запроваджують нові екскурсійні маршрути, розробляються, і вони вже втілені в життя, і цього року були офіційно запущені офіційні туристичні маршрути, які користувалися попитом не тільки серед містян, але й серед гостей міста, серед тимчасово переміщених осіб. Також, звісно, ну, мабуть, туристичний центр це один як з таких з проєктів, який промоціює наше Дніпро, наші цікавинки, оскільки до нас звертаються з різних куточків України, з різних туристичних центрів України за інформацією щодо туристичних об'єктів, щодо якихось певних туристичних агенцій, до яких можна було б звернутися. Тому всі працюють на перемогу, так, і кожного там року так з'являються нові цікавинки, які актуальні і які допомагають промоціювати Дніпро та загалом область на міжнародному ринку і на внутрішньому. Зараз на даний момент це більш, мабуть, на внутрішньому ринку, тому що все ж таки ми бачимо більший потік саме внутрішніх туристів. Люди хочуть трохи дізнатися більше, особливо, якщо люди переїздять з одного регіону до іншого, це по-перше. А по-друге, це Західна, наприклад, Україна, там і зараз багато влітку, багато було місць відпочинку, і люди, не маючи змоги поїхати до моря, вони їхали на Західну Україну, там, де є частинка гір і можливість відпочити. І нещодавно була проведена така аналітика, це Державне агентство розвитку туризму разом з ЮНІСЕФ, зробили такий аналіз
різних джерел інформації, і згідно з, там, з відповідями респондентів, все ж таки переважна більшість звертають увагу на природу, на красу якоїсь певної місцини. Друге місце – це була саме цінова доступність, оскільки все ж таки ми зараз… Дороговато, так, звичайно. Так, особливо, прицінюємося так, постійно. Ми були трішки здивовані навіть. Так? Друге місце – це цінова така політика. Третє місце – це була культурна спадщина, історичні такі об'єкти. І четверте місце – це були якісь ось крафтові такі пропозиції певного регіону, тобто такі гастрономічна культура, вона також цікава, але вона поки що на, в принципі, так на останньому місці, так? Угу. Але це згідно з опитуванням, тобто це... Але буде розвиватися, і так, ми звісно. Зараз вже бачимо, що, наприклад, виноробство, так. яке має зараз лише тільки початкові стадії розвитку, а в майбутньому, сподіваємося, що також буде розвиватися. Так. Можливо, це підтягне і так. іноземних інвесторів, які зможуть наш регіон вже розглядати як потенційний регіон для розвитку так. виноробства. Так, звісно. І я вам ще більше того хочу сказати, що цього року ми також зробили таку невеличку аналітику, що саме люди, куди люди хотіли поїхати, так, що відвідати, оскільки, правильно ви сказали, що зараз немає змоги, так, ну, всі залишаються, намагаються залишатися в місті і тим бачу, що в Україні залишається, так, то ми побачили, що переважна більшість все ж таки їздила до області на такі ферми, на крафтові екскурсії, вони цікавляться цим. І наскільки я знаю, що наші туристичні агенції набрали досить великі групи саме ось на такі крафтові екскурсії, де можна там доторкнутися до природи, де можна дізнатися таку якусь історію, так, цікаво. І ще можна скуштувати якісь такі крафтові родзинки, так, сироварні, наприклад, так, багато вірно, їх так. зараз є так. в області, так. і вони приватного характеру, тобто люди самі так. вже розуміють, що буде попит, так. і просто продають сир, і також можуть привезти і екскурсію, також так. скуштувати. І ще до того ж, це така, знаєте, якась психологічна така розрядка, і вони ось дуже таким великим попитом користувалися цього так, року. Так, пивова Варні, сироварні. У нас є багато різних невеличких, справді невеличких об'єктів, але це дає змогу і туризм розвивати, і розвиватись самим фермерам. Як, так, як окремим. Скажіть, будь ласка, ще, пані Олю, сільський туризм. От ми багато про нього говорили і вже декілька років поспіль вважаємо, що в Україні він міг би розвиватися на досить високому рівні. Що зараз з сільським туризмом? Чи у війну? Адже це була би справді можливість розвивати його, адже людям нема куди більше подітися. В селі можна було відпочивати. От як цього року? Чи щось відбулося? Ну, ви знаєте, все ж таки, через військові дії, такий сільський туризм на частковому стопі, оскільки ми всі розуміємо, що не у всі регіони ми можемо доїхати, оскільки ми прифронтове місто. Але якщо будуть розроблені такі, можливо, пакетні тури, в які включали би там різні аспекти, так, там від проживання, до там харчування, до екскурсійної програми, до екскурсійного супроводження, то це було б дуже класно. Я думаю, щоб це користувалося попитом. Ну і, звісно, розвиток інфраструктури по певним регіонам – це також дуже важливо, оскільки ну, це один такий з найважливіших аспектів, так, розвиток інфраструктури в там в якихось регіонах, так, угу. які промоціюються, які пропонують свої пакетні тури, екскурсійні тури, одноденні або дводенні тури. Бо ще перед війною були запити на дводенні тури до Дніпра та області. Ну, тобто, це тур, наприклад, він включає в себе екскурсію по Дніпру і до області. Ну,
наприклад, якась поїздка, так, невеличка. А що саме хотіли би люди побачити в Дніпрі та області? На які об'єкти найбільше звертають увагу? Ви знаєте, ось їдуть до Дніпра як до якоїсь такої новинки, яку б хотіли би дізнатися, бо у нас таке місто дуже багатогранне, дуже незвичайне, дуже цікаве. І до нас приїжджали представники відомого такого музичного проєкту, телевізійного проєкту, і вони казали про те, що тут є що ще досліджувати, і ми ще приїдемо. Тож ми чекаємо також передачу про Дніпро, і ми віримо. Все ж Дніпро індустріальний. Спочатку сприймається так, Дніпро індустріальний. Потім люди розуміють, що Дніпро культурний. Культурний. Ось це правильна дуже відмітка. Дніпро культурний, індустріальний, Дніпро мистецький, Дніпро настільки багатогранний, інноваційний, що його дуже цікаво досліджувати. І зараз ми розуміємо, що після війни дуже буде великий притік туристів. Ми розуміємо, що є над чим працювати. І вже зараз треба створювати туристичні продукти, які б ми могли запропонувати через певний період, коли закінчиться війна. Пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. Дякую. Пані Олю, з приводу того, що хочуть люди побачити в області, які саме об'єкти, які саме місця, якісь природні ресурси, які би хотіли люди не просто відвідати, а дізнатися щось, можливо, на день, на два залишитись і для відпочинку, і для насолоди, тому що зараз справді немає можливості, але такий невеличкий перепочинок, мабуть, він потрібен кожному. Як я говорила, так, це такі крафтові екскурсії. На два дні зараз ще побоюються так їхати до області, наприклад, на декілька днів. Але одноденні такі тури, вони користувалися попитом. І ми побачили, що ми дивимося на статистику запитів, на статистику відвідуваності. Тобто із цього ми робимо аналіз, що було б таким актуальним і цікавим для туристів. То ми побачили, що відвідування наших кар'єрів, так, вони користувалися попитом, і досить багато постійно групи абсолютно кожного тижня збиралися досить великі групи і їздили на такі природничі, так, екскурсії, на водні екскурсії. І річками. Так, кар'єри, там де кар'єри, річки, те, що пов'язано з природною красою, з водою, можливо, люди хотіли ще такого усамітнення, мабуть, так, спокою такого, яка дає вода. Ось, і там є така природна краса, яка користується попитом. І я знаю, що там ще зараз і розвиваються, і досліджуються певні тури екскурсійні. І все ще, як я казала, все ще попереду, так. Але ось найбільший такий попит – це, мабуть, крафтові такі традиції і водні такі екскурсії, природні, те, що з природою та красою пов'язано. Пані Олю, так, насправді, якщо поставити там ще, можливо, деякі готельні комплекси, раніше так, просто так. Не думали люди, можливо, що це потрібно робити, але от зараз, можливо, хтось і замислиться, бо вже є хатинки, які починають садиби реконструювати і добудовувати, і, можливо, в українському стилі також це робити для того, щоб у людей ще були і можливості на день, як ви кажете, так, на два. Так. Багато, можливо, але на день відвідати і побути в таких гарних місцях. Взагалі, українська природа, вона чарівна, вона в кожному куточку особлива, і треба про це пам'ятати, що нам є так, що подивитися і є що побачити. І останнє питання вже, що особливого зараз з'явилося у нашому місті, що би ви рекомендували відвідати усім, хто дивиться зараз нашу програму? Будь ласка. Я би рекомендувала взагалі скористатися нашим туристичним чат-ботом, де можна знайти
повністю всю інформацію щодо якихось цікавинок у місті Дніпрі, що можна відвідати, звісно, ходити по екскурсіям наших абсолютно всіх гідів, які пропонують, яких зараз не дуже багато, але вони пропонують незвичайно круті продукти, туристичні продукти, які покажуть вам Дніпро та область абсолютно з нової, з нового листа такого, так, і вас вразять. І, звісно, просто прогулятися нашим центральною частиною міста, яка є сучасною, яка неймовірно гарною є. Оце такі, мабуть, основні такі аспекти, які б ми порекомендували відвідати. Я вам дуже дякую. Ольга Стисенко сьогодні була на нашій студії. Ми сподіваємося, що мешканці нашого міста вже скрізь побували. Якщо не побували, то потрібно обов'язково надолужувати і ходити, гуляти просто містом, насолоджуватись, поки ще гарна погода. Тож ми вам цього теж бажаємо, щоб у вас була можливість трошечки побути в нашому місті і відчути ту його красу, ту його особливість, яка зараз є у нашому місті Дніпро. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.